Майже 50 тисяч гривень – це середня зарплатня у працівників Мінцифри за минулий рік. Статистику опублікували у Мінекономіки. У Держагентстві інфраструктурних проєктів – понад 65 тисяч. У Запорізькій обладміністрації – майже стільки ж. Тож у Федерації профспілок України не вважають. Вважаються несправедливими, закликають владу збільшити зарплати і решті українців. Згідно статистики, топ-чиновники отримують у 10, 20, 30, 50 раз більше простих пересічних людей. Ми вимагаємо на День Незалежності уряду і парламенту зробити крок на зустріч простим людям, збільшити мінімальну заробітну плату і пенсію, і зробити так, аби такої різниці і такого колосального, аномального розриву між людьми і міністрами не було.